Від медицини до освіти, від видобутку газу до розвитку економіки. У кандидатів у президенти лічені дні, аби причарувати українських виборців. Що обіцяли політики сьогодні? Дивіться. Здорова нація – запорука сильної країни, говорить Олег Ляшко. Сьогодні він на Черкащині. Вважає, що слід переглянути бюджет і збільшити фінансування медицини. На думку політика, реформа має працювати на людей. А це і збільшення зарплат медикам і доступне лікування українцям. Вернути фельдшера в село, вернути лікаря, підняти зарплати. У державному бюджеті передбачити кошти на лікування важких захворювань. Не дай Бог сьогодні онкологія чи що-небудь, людина хоч вішайся, грошей немає. Відновити державний контроль за цінами на ліки, щоб не було втридорога, не гребли народ, обкрадають і продають фальшиві ліки. Кримінальну відповідальність за продаж фальшивих ліків, розширити перелік по програмі «Доступні ліки», щоб ті люди, які отримують невеличкі пенсії, щоб вони могли отримати ці безплатно ліки. Тому я перегляну бюджет, збільшу фінансування медицини, освіти для того, щоб вкладати в здоров'я в людей і в освіту підростаючого покоління. Повністю перейти на американське ядерне паливо і більше виробляти зеленої енергії. Саме так, вважає Петро Порошенко, держава стрімко скоротить споживання імпортного газу. Сьогодні на Вінниччині він зустрівся з працівниками першого в Україні заводу з виробництва сонячних панелей. Наголосив, кожна збудована електростанція і навіть сонячна батарея, встановлена на даху будинку, наближає Україну до енергонезалежності. Будемо перше долучати європейські кошти і добудовувати 2 енергоблоки атомних. Друге, будемо добудовувати завод про утилізацію ядерного палива. І третє, переходити на американське ядерне паливо. Для чого це робиться? Бо ядерна енергетика найбільш дешева, менше будемо споживати російського газу. А ще ми різко нарощуємо альтернативні джерела енергії, відновлювані джерела енергії. Які це джерела енергії? Це є вітер і це є сонце. 30 тисяч глядачів на благодійному концерті у Дніпрі. Кандидат у президенти Володимир Зеленський каже, таким чином його команда висловлює подяку вчителям, лікарям, учасникам бойових дій. Адже зазвичай вони не можуть собі дозволити купити квитки на платні виступи. Завершуючи промову, Зеленський закликав усіх обов'язково прийти в неділю на виборчі дільниці. В конце концов, у України все буде хорошо. И если сейчас плохо, то значит это еще не конец, правда? Щось вас відчути! Да, мы чувствуем вас сердцем. Вы знаете, 31 марта серьезный день, серьезный для каждого из нас, в жизни каждого українця. Водночас у передвиборному штабі кандидата оголосили, якщо Зеленський не вийде до другого туру, оскаржать результати. Конечно же, социология на сегодняшний день такая, что если мы не выйдем во второй тур выборов, то, конечно же, по нашему мнению, это будет свидетельствовать о масштабных фальсификациях. Но мы надеемся, что такого не будет. Готовы ли мы оскарживать результаты выборов? Конечно же, мы готовы оскарживать результаты выборов. У нас есть для этого прекрасная команда, которая уже участвовала в подобных оскарженнях результатів виборів. Газ власного видобутку слід спрямувати на потреби українського населення, вважає Юлія Тимошенко. Вона сьогодні у Львові на зустрічі з громадою. Політик переконує, українського газу вистачить не тільки для внутрішнього споживання, а й для експорту. Так Україна стане конкурентоспроможною у світі. Україна, як сильний, економічно потужний конкурент, в світі нікому не потрібен, крім нас самих. Нам потрібен, іншим – ні. Тому що якщо Україна розправить крила, стане на тверді ноги і реалізує на 100% свій потенціал, в Європі багато кому стане тісно. Сильна і мирна Україна можлива лише з професійною політичною командою, вважає Олександр Вілкул. Сьогодні масштабний форум у Дніпрі зібрав 4 тисячі людей. Опозиціонер заявив, має фахівців, які піднімуть економіку та справді щось змінять Україні. Мы выбираем не только президента, но и команду. У меня 1000 подписей. Их собрали люди за отставку санитарки Супрун. С ведома президента она закрывает больницы, делает медицину полностью платной. Смертность уже в 2 раза превышает рождаемость. После победы я остановлю это издевательство. Введем страховую медицину. Страховку для детей, пенсионеров и бюджетников будет оплачивать государство. А для работников – предприятия. Будут деньги и на повышение заработных плат врачам, и на новое оборудование, и на улучшение лечения. Анна Бондаренко, сьогодні канал «Україна».